Доброго вечора усім. 3 серпня на календарі. Настав час дізнаватись про головні події краю. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні ми повідомимо про таке. Штрафи не страшні. Нові санкції. Дорога на Сенвир – суперечливі твердження. Політична кон'юнктура – майбутні вибори. Забруднення каналу – стан верки. Паломництво на Закарпатті – відвідини святині. Грудне вигодовування – інформують лікарі. Одягатись доступно – популярність секонд-хендів. На посту Солотвино Закарпатської митниці припинено спробу ввезення на територію громадянином України Volkswagen та УРЕК 2016 року випуску із підробленими документами, ціна якого 40 тисяч євро. Так, для переміщення автомобіля через митний кордон України співвітчизник подав Закарпатській митниці доручення на право користування транспортним засобом, видане 12 липня 2016 року, та технічний паспорт 20 липня 2016 року. Під час митного контролю виникли сумніви щодо достовірності доручення на право користування авто. Закарпатська митниця направила запит на адресу нотаріуса. В офіційній відповіді йшлося про те, що нотаріус припинив свою діяльність іще у 2014 році. Складено протокол про порушення митних правил, транспортний засіб вилучено, інформує ДФС у Закарпатській області. До уваги водіїв! Рух в Ужгороді буде ускладений з 4 до 6 серпня. Відділ благоустрою Департаменту міського господарства Ужгородської міськради повідомляє про проведення робіт з вирізки обрізки дерев. Роботи будуть проводитися на вулиці Перемоги з 4 до 6 серпня у рамках підготовчих робіт до капітального ремонту вулиці, повідомили у прес-службі Ужгородської міськради. Під час проведення цих робіт буде перекрито автомобільний рух на зазначеному відрізку вулиці. 27 липня в Україні вступив у дію закон щодо посилення відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських засобів. Відтепер кожен водій за кермом на підпитку змушений буде віддати кругленьку суму штрафу та навіть позбавитися посвідчення водіям. Чи змусили нові штрафи закарпатських водіїв не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння, знають мої колеги. З дня вступу закону в дію для водіїв, які полюбляють випити чарку та сідати за кермо, штрафні санкції збільшились у декілька раз. Стосовно матеріальної відповідальності, тобто штрафу, то це раніше було 3400 гривень, зараз це 10200 гривень, якщо перший раз. Або право, або позбавлення водійського посвідчення терміном на рік. Законом передбачено посилення штрафних санкцій в разі повторного фіксування за кермом нетверезого водія. Так, якщо протягом року інцидент стався вдруге, то правопорушник заплатить штраф у розмірі 20 400 гривень з позбавленням керувати транспортним засобом на 3 роки. Ті, хто тричі допускає правопорушення впродовж 5 років, позбавляються 40 800 гривень та водійського посвідчення на строк 10 років. На жаль, закарпатські водії продовжують нехтувати посиленими штрафами. Як розповіли в управлінні патрульної поліції, лише за період із вступу в дію закону на підконтрольній їм території було виявлено 17 водіїв на підпитку. На жаль, за такий короткий термін ми вже зафіксували і виявили 17 випадків на території нашого обслуговування. Це Ужгород, Мукачево, Чоп та траси. Між ними поки що водіїв не сильно зупиняє такий штраф, але вже трапляються випадки, коли за повторністю, після того, як їх вже виявляли в стані алкогольного сп'яніння за кермом, є вже 4 випадки, коли повторно вони вчиняли те саме правопорушення. Загалом по області з 27 липня Головне управління Національної поліції зафіксувало вже більше 30 затриманих водіїв у стані алкогольного сп'яніння. І сумна статистика з кожним днем зростає, незважаючи на посилення відповідальності. За цей час по області було близько 30, навіть більше. От навіть були випадки, коли вже людина вдруге за цей рік сідала за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Це буде тягнути за собою частину другу, а відповідно і більшу відповідальність, і більшу суму штраф. Зазвичай причинами ДТП стаються оце аварії через те, що водії дозволяють собі сідати за кермо у стані
під дією там алкоголю або інших наркотичних речовин. Та ця цифра значно більше, заявляють в поліції. Адже виявити всіх водіїв на підпитку патрульним поліцейським не так просто, бо зупинити транспортний засіб вони вправі тільки при порушенні правил дорожнього руху. Тож правоохоронці нагадують таким водіям, сідаючи за кермо, вони не тільки піддають ризику своє життя, але й життя інших людей. Останнім часом в інтернет-виданнях та соцмережах з'являється суперечлива інформація щодо стану дороги до Синеверського озера. Одні стверджували, що ведуться ремонтні роботи, інші ж, що автошлях у туристичній зоні залишається у жахливому стані. Аби переконатися, як виглядає насправді покриття до морського ока, наші кореспонденти подолали майже 150 кілометрів і вже готові поділитися враженнями. Дорогу до найвідомішої родзинки туристичного Закарпаття Синеверського озера таки відновлюють. На деяких ділянках провели ямковий ремонт, а подекуди замінили повністю верхній шар асфальтобетонного покриття. Місцеві жителі навіть не змогли пригадати, коли востаннє тут ремонтували дорогу. Зате добре знають, у якому стані вона була. Було дуже погано, стало взагалі класно. Такого ніде нема, взагалі класна дорога, просто слов нема. Добра дорога, взагалі. Подала гривень на 100, дешевше їздити сюди стало у тиждень. Дорога була ніяка, була яма на ямі, і, в общем, приїхати не можна було зовсім. Навіть на мотоциклі я їжджу, і на мотоциклі не можна було приїхати, щоб яму не попасти. А зараз, любо, йдеш, як пливеш, а не їдеш. Ремонт дороги сприяв і збільшенню кількості туристів. Працівники Національного природного парку Синевир констатують, що потік відвідувачів зріс майже у 5 разів. Ну, нормально, пойде. Їхати можна. Я давно був у 13-му році, то зараз набагато краще. Я багато знаю, хто відмовлявся їхати тільки з-за дороги сюди. До Синевира, ну тут був непоганий один такий кусок зроблений, то добре йти. Ну, нам як пішоходам одинаково ніби йти, по якій дорозі йти, але думаю, що автомобілістам є тут такі ділянки, що вони не дуже задоволені. Ну, поки що не доділене. Трошки. Ну, в цілому нічого. Справді, дорогу ще не всю відновили. Наразі підрядники працюють вже біля повороту до самого морського ока. Планується зробити кілометр 900 тут. 5 кілометрів дороги знизу від цього до відмеді розслідника ми вже зробили. Вже закінчили там. Там ще є участок дороги, який обрив. На тому участку ми не зробили. Планується робити, має зробити друга фірма. Загалом дорогу відновлять на ділянці від реабілітаційного центру бурих ведмедів до самого Синеверського озера. Підрядчики обіцяли закінчити ремонт вже до кінця цього тижня. Переселенці незаконно отримали соціальні виплати через подання недостовірних даних. Держфінінспекція у Закарпатській області за дорученням уряду проводить ревізії в установах соціального захисту населення з питань законності призначення та виплати державної допомоги внутрішньопереміщеним громадянам. Перевіряють призначені із січня 2014 року виплати соціальних допомог. За даними ДСНС, нині на Закарпатті мешкає понад 4 тисячі переселенців. На сьогодні встановлено незаконне нарахування і виплата компенсації цій категорії громадян на суму понад мільйон гривень. Як показали результати перевірки, окремі переміщені особи надають недостовірні дані та приховують інформацію, що впливає на законність призначення їм соціальних виплат. Перевірка законності призначення цих виплат переселенцям триває, повідомили у Держфінінспекції в Закарпатській області. Про закарпатський політикум та майбутні вибори до Верховної Ради говорили в Ужгороді. Під час заходу журналістам презентували незалежний аналіз, хто з місцевих політиків гіпотетично вмотивований у майбутньому висувати свою кандидатуру на парламентських виборах. Більш докладно про це у наступному сюжеті. І хоч до парламентських виборів ще не один рік, агентство стратегічних комунікацій IM Consulting протягом 4 останніх місяців провело незалежний аналіз щодо того, хто сьогодні із представників закарпатського політикуму гіпотетично має мотивацію в майбутньому претендувати на висунення власної кандидатури у виборах до українського парламенту. Нами було прийнято рішення спробувати провести аналіз на основі не соціологічного підходу, як зазвичай у нас в Закарпатській області відбувається, а на основі трошки інших чинників. Тобто ми в першу чергу брали той же самий ресурс, який кандидати можуть або готові витратити.
Дослідження охопило всі 6 закарпатських округів. Майже на кожному із них експерти виділили декількох потенційних кандидатів на майбутні парламентські вибори. Єдиний округ, де впевнену підтримку, яка була продемонстрована на останніх виборах, без будь-яких опонентів має чинний народний депутат України Василь Петьовка. Це 72-й, до нього належить Тячівський та Рахівський райони. Єдиним ресурсоємним кандидатом, який здатний поборотися за перемогу і який перемогу на даному окрузі вже отримував, це є пан Василь Петьовка, чинний народний депутат 8-го скликання, у якого динаміка підтримки, чисельна динаміка підтримки порівняно з 2012 роком, у 2014-му зросла. Зокрема, 2012 рік результат майже 34 тисячі голосів, 2014 рік майже 37 тисяч голосів. Цікавим округом експерти вважають 68-й, до якого відноситься Ужгород та Ужгородський район. Тут аналітики нарахували щонайменше 6 потенційних кандидатів. Щоправда, із нових імен можна виділити депутата обласної ради Андрія Андрієва, старшого брата чинного мера Ужгорода. Саме родинні зв'язки дозволять використати адмінресурс обласного центру, тож депутат обласної ради має нагоду поборотись за перемогу. За останні більше ніж півроку даний депутат почав максимальну активність як на своєму виборчому окрузі, від якого він обирався до обласної ради, так і в загальному по місту Ужгороду. Будуть будувати кампанію на ресурсі даного кандидата, адже будь-яка виборча кампанія будується на таких ресурсах, як фінансовий, людський ресурс, медіаресурс, і так само ми боїмося, що тут можливе використання так званого адміністративного ресурсу. Також політичний консультант відмітив чинних закарпатських нардепів, які обиралися за партійними списками. Експерти впевнені, якщо вони повторно не увійдуть до списків або ж рейтинг їх партії до виборів буде відносно малим, то представники Агентства стратегічних комунікацій не виключають можливості їх мажоритарного висунення власної кандидатури. В інформаційному випуску програми «Час» ми розповідали про дівчинку Ксенію, яка хворіє пластичною анемією. Стан дитини погіршується і вона потребує операції з пересадки кісткового мозку. Ціна лікування для батьків захмарна – це майже 700 тисяч гривень. Завдяки небайдужим вдалося зібрати уже половину суми. Нещодавно сім'я звернулася по допомогу до держави, аби завершити лікування дитини і врешті-решт врятувати її. Однак відповідь отримали невтішну. Нам відмовила держава. Чому? Вона із Мукачева зразу поїхала лікуватися в Дебрецен. Ми подавали всі документи, що з Дебрецена нам подавали. Подали ми заяву на турботу. Звідти ми отримали відмову, тому що у нас немає від республіканського гематолога тої виписки, що у нас справді її треба робити пересадку і справді її треба лікувати за кордоном. Хоча у нас на Україні пересадка кісткового мозку не робиться. Вони ж прекрасно знають, що вони у нас на Україні її не зроблять. Хоча у батьків є усі виписки та підтверджувальні документи про діагноз та термінову пересадку кісткового мозку, які видала дитяча гематологічна клініка Дебрецена, у допомозі дівчинці держава відмовила. Наразі сім'я Ксенії усіма можливими способами намагається зібрати кошти і знову просить допомоги у небайдужих. На Виноградівщині депутати розділили 16 мільйонів і встановили мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення. Майже половину понадпланових надходжень депутати скерували на медичну галузь, у тому числі понад 2 мільйони на зарплату медпрацівникам. Ще понад 4 мільйони підуть на ремонт доріг у Малій Копані, Дротинцях, Матіїві, Текові, Шаланках. Кошти районного бюджету розподілили також на придбання шкільного автобуса, будівництво спортмайданчиків у Чепі, Широкому, дитячі садка у Боржавському та реконструкцію ДНЗ у Вербовці, а також на матеріальну допомогу постраждалим від градобою. Ми неодноразово повідомляли про ситуацію з каналом Верки. Зокрема, в липні рибалки забили на сполох. Там масово гинула риба. Це й не дивно, адже в канал стікають нечистоти практично з усього району. Як вирішують цю проблему – у сюжеті далі. У Берегівському каналі Верки масово гине риба. Аби дізнатися причину, виявляється, потрібно звертатися аж у Виноградів, де розташована контролююча санепідемслужба. Тим не менше, причина загибелі і так зрозуміла. У стоячій воді багаті на
органіку, а оці малопроточні оці водойми саме такими і є. При певних умовах бурно розвивається фітопланктон. Тим самим розміщуються в верхніх шарах води, не пропускають сонячне світло достатньо вниз. І там є ще інші рослини, ті ж самі водорослі, зовсім інші, які там постійно є. Вони відмирають, вони гниють і таким чином забруднюють ще й отруйними речовинами оцю водойму. Тобто риба загинула від нестачі кисню, який поглинув фітопланктон. Тож, аби уникнути у подальшому подібних ситуацій, слід діяти так. Є два, тільки чистити водойму і аерація. Це робити штучні такі водопади, гребельки, такі, щоб насичувалася вода киснем, змішуючися з повітрям. Коротше, щоб вона була жива, не стояча. Міська рада, до речі, вже ініціювала боротьбу з незаконними каналізаційними врізками у канал. До того ж, почалося будівництво повноцінної каналізації, яка має виводити не частоти не у Верки, а у загальну каналізаційну систему. Програма по очистці каналу Верки залишилася на тій стадії, що ми земельні роботи за бюджетні кошти виконувати не будемо. Тобто ми чистити самий канал не будемо, чистити будемо тільки берега. А коли ми зможемо хоча 50% знайти і заборонити сточник скидів нечистот, тоді ми зможемо продовжити програму і чистки каналу Вірки. Термін, за який міська влада планує завершити ці роботи, рік. Однак, за словами очільника громади, все може затягнутися через одвічну нестачу коштів. Тепер же на ці роботи у місцевому бюджеті передбачено близько мільйона гривень, на які мають впорядкувати каналізацію на вулиці Курятовича та Келчі. У Хості розмалювали пам'ятник героям України у синій, білий та червоний кольори. Про це повідомив Іван Куделя, волонтер. Йдеться про меморіал січовикам, героям Карпатської України. Першим про факт повідомив гість зі Львова. Інцидент із поплюженням меморіалу в столиці Карпатської України має ознаки провокації. Паломництво серед закарпатців не втрачає популярності. Відвідування українських святинь регулярно організовують на Тячівщині. Найпопулярніші з них – Почаїв та Зарваниця. Тамтешні жителі, зважаючи на скрутні часи, аби відвідати святині, дедалі частіше звертаються до спонсорів. Так, 2 серпня на свято Іллі до Зарваницького духовного центру, що на Тернопільщині, відправилося більше сотні паломників. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з вірниками перед цією подорожю. Проща, так ще називають мандрівки вірників до святих місць, до Зарваницького духовного центру – один із найпопулярніших маршрутів паломників Тячівщини. Поїздка до Зарваниці, яка відома чудотворною іконою і цілющим джерелом, біля якого з'являлася Божа Матір, для вірників подія неабияка. Щоб молитися, щоб просили, щоб був мир в Україні, щоб не було війни, щоб все було благополучно, щоб діточки не були сиротами, ну… Всім, якщо було все добре. Монастир подивитися, ще не були. Підемо помолитися. Дістаю там певний заряд енергії, бодрості, натхнення, любові. Найбільше, чого там можна знайти – любові нашої Божої Матері. Приємно дивує, що серед паломників чимало молоді. Що спонукало юних закарпатців відвідати святині інших регіонів, краще розкажуть самі. Побачити священнику, який великий монастир, і яке тут село ще. Подивитися, помолитися, можливо, посповідатися, ну і набратися тої води. Зустрітись з Богом. Доказати людям, що треба вірити в Бога. Там дуже цікаво, там є монастир, там я чула таку легенду, що там з'явилася Пресвята Діва Марія. Розкриють більше свої духовні міри, узнають більше красивих міст, посмотреть. У складні економічні часи не кожен може дозволити собі подібні паломницькі тури, тож не обійшлося і без спонсорів. Уже 6-й рік поспіль організовує та фінансує поїздки до святих місць народний депутат України Василь Петьовка. Меценати, що можуть нам підсобити трохи, особливо пенсіонерам, у нас такий не дуже легкий час. Ці поїздки організовуються щороку. Це поїздки є у Зарваницю, це поїздки є у Почаїв,
які мають характер паломництва, то є ще інші екскурсійні заходи. Я багатодітня мати. У мене 8 дітей, 15 онуків. Молитися є за кого і за нашу Україну. Паломницький тур до Зарваниці організований у рамках щорічної благодійної акції «Поїздки по святих місцях». Із сіл Бедевля, Біловарці, місто Тячів, Тячівка. Вони в цьому році, розпочалося кілька тижнів тому назад, їдуть поїздки і в Почаєво, і в Зарваницю. Так як то, що було багато звернень до Василя Васильовича Петьовки з тим, щоб він посприяв у організації цих поїздок, і він відгукнувся на прохання. Загалом близько 90 паломників із Тячівщини двома автобусами 2 серпня вирушили до Тернопільської Зарваниці. Про важливість вигодовувати немовлят грудьми майбутніх матусь інформували ужгородські лікарі. Наші журналісти побували на такому тренінгу і вже готові поділитися інформацією із глядачами. Пані Тетяна днями вдруге стала мамою. Щастю жінки немає меж, тому намагається робити все, що буде корисним дитині. Саме тому питання годування грудьми як першої дитини, так і другої взагалі не стояло. Молода матуся впевнена, що тільки так забезпечить здоров'я немовляти. Тим більше, що ніякого дискомфорту жінка не відчуває. Це є краще годування груддю, ніж приходити на якісь місяці, добавки. Я вважаю, що це є краще для дитини, для її здоров'я, для здоров'я матері також це є найкраще. Не було ніякого, це вже друга дитинка, я першу теж кормила, теж кесаревий розтин був, теж зразу кормила першу дитинку. На першому місці дитина. І щоб їй було краще. Також нещодавно народила, але вперше стала мамою Алла Братасюк. Жінка не знаходить слів, щоб передати відчуття, коли вперше побачила свою дитину, а тому навіть і думки не припускала про відмову від грудного вигодовування. Якщо спочатку їй допомагали медсестри, то вже наступного дня породілля справлялася сама. Ну, це таке, що не забуваємо. Це не можна передати, коли поставлять тобі на груди, і вона, ну, це такий комочок маленький, такий теплий, це, ну... Я навіть не знаю. Це просто не хочеться від себе відпускати. Трошки медсестрички допомагають, тому що, ну, якби по малюнках можна подивитися, та цей, але, ну, ще практики нема, перша дитина, це воно трошки так. І вона вчиться, і я вчуся, ну, тобто вчимося разом. Але, ну, успіхи вже на другий день є. Також під час вигодовування жінка повинна не забувати і про власне здоров'я. У першу чергу слід збалансовано харчуватися. Менше стресових ситуацій, бо це дуже пов'язано. Бо якщо жінка буде переживати, нервуватися, воно молоко може пропасти. Дуже важлива підтримка сімейна, підтримка чоловіка. Вживати їжу, звісно, не то, що дує, здуває, не свіжі овочі, фрукти, які з'являються на базарі, не ті продукти, які стоять не в холодильнику, стоять на базарі на вулиці, а десь хочеться їсти, але треба все ж таки дивитися, де продається і хто продає. Не перчене, не солене. Обична їду, звісно, поменше жарено. Не менш важливі для жінки підтримка рідних та чоловіка. Акцентується внимання жінки, не тільки жінки, сім'ї на грудному скармлюванні, уже во время беременности. То есть женщина пока носит ребенка, она и сама, и вместе с мужем, с семьей посещает занятия в женской консультации в школе обучения мам, называется школа матерей. Это дает большой пласт в сознании для того, чтобы когда женщина родила ребенка, ее поддержала семья. Потому что если женщину не будет поддерживать семья, то, в общем-то, будет очень сложно и проблематично после родов. А от період вигодовування у кожної жінки різний. До прикладу, 28% жінок годують до 3 місяців, а 52% – до 6. Економічна криза в Україні додала популярності секонд-хендам. Сьогодні торгівлею вживаними речами займаються цілі мережі магазинів. І їх стає із кожним днем все більше. Чи правда, щоб виглядати дорого, не обов'язково багато витрачати, розкаже Євгеній Пасічник. На території нашої країни стабільно протягом року змінюють один одного 3 сезони. Холодний, дощовий та теплий. Відповідно до кожного з них потрібно ретельно підготуватися, придбавши нову пару одягу та взуття. Рішень даного питання є два. Перший – це відправитися на ринок або в бутік для того, аби придбати необхідні речі. Другий – це секонд-хенд. У магазинах секонд-хенд можна купити не лише одяг і взуття, а й іграшки, книги, парфуми, речі домашнього вжитку. Та й ставлення людей до вживаного помітно змінюється. Носити після когось для багатьох стає нормальною практикою. Особливо любить такий вид шопінгу молодь. За невеликі гроші можна знайти модну річ, вироблену за кордоном. В принципі, тут знайти можна якісні і достойні речі, але це треба, мені здається, вміти
і мати талант, вміти шукати і, по суті, любити те, що, чим ти займаєшся, тобто шукати собі речі, які тобі пасуватимуть в майбутньому. Полюбляє відвідувати секонд-хенди і старше покоління. Кажуть, купувати вживані речі змушують обставини. Досить часто відвідую магазини. Подобається, особливо останній день, останній день, а не перший день. Тому що я пенсіонерка, в мене пенсія 1200 гривень. На ці гроші неможливо існувати. Якщо в мене ці магазини, ми б не знали, в що одіватися, в що вбуватися. І в тому числі і мої діти, і знайомі. І дуже багато знаходжу те, що для мені потрібно. Продавчиня пані Олена запевняє, ціни на речі в магазині низькі, асортимент товару великий, тож покупців у їхньому магазині вистачає. Зарплати, ви знаєте, у нас маленькі такі залишились, як були, ціни підросли на все, а ціни у нас доступні. Якісний одяг, чоловічий, дитячий, жіночий. Більше молоді, ну і старші є. Чи купувати речі у другі руки – особиста справа кожного. Та факт залишається фактом. Багато українців вже не уявляють свого життя без секонд-хенду. Двічі рівні закарпатки претендують на титул «Міс Україна». 2 вересня пройде фінал національного конкурсу на сцені Жовтневого палацу. За титул і корону боротимуться 25 найкрасивіших українок віком від 17 до 24 років, відібраних з більш ніж 15 тисяч претенденток, які пройшли багатоетапний національний кастинг і представляють різні регіони України. Закарпатську область представлятимуть одразу 2 красуні – Андріана Туркевич та Діана Переста. Попереду у дівчат складні випробування, цікаві конкурси і безліч фотосесій. Побажаємо закарпаткам вдалого виступу і, звісно ж, перемоги. Наразі у нас все. Це були найголовніші події 3-го дня серпня. Я прощаюся з вами і традиційно кажу, бережіть себе та своїх близьких. Нехай щастить!